Вітаю, шановні, продовжую прокачечку цього прекрасного японського Нельсона. Окей, Ізума. Ізума. Ізумітельний корабель. Так. Я, як тоді казав, якщо в мене є гроші, тоді я кораблік катаю пару разів і потім його проходжу за свободку. Ну, щоб довго на ньому не сидіти, сенсу нема все одно. А потім його просто можна сказати через замовлення, давай ти скатаєш, типу, і подивимо, що там у тебе виходить. Я такий, та окей. Так. Це буде три бої. Якщо буде три бої, то у мене якось три прокачечки. Качечки. Скільки ти мені накинеш? 2400. На пару пострілів, та по мені? Окей. Давай я швидкість візьму. Ну, давай так. Так, і купити. Так, треба буде після кожного бою виходити і докупляти модуль. Капітана докачувати чи не треба? Ну, я б маскування взяв насправді. Блін, 15 кілометрів, а? Блін, а? Що робити? А дорого? Йо-моё! Та ну нафіг. Не хочу. Вибачте. Я не хочу, мені жаба дали. Так. Сигнали стоять, цей економічні. Йо-моё. Ну хай стоїть. Можна було підробити з верфі, там на 7 днів аккаунт, я поки що не хотів. А, поїхали так. Оце набір. І 7, і 9, і 8, і авік. Нема підлих лодок, і 4 змінчика. Так, а перше засвітиться у нас лінкорчики. Тю-дю-дю-дю-дюм. Руперт, Дегроси, Бісмарк, Нагато, Колорадо, капець. Так, що в мене? Так, в мене заряджений ББ, тоді давай фугас. Я взяв собі за правило ставити те, що в мене не стояло. Так. Ну, поїхали. У нас тут Ширацую. До речі, ти прокачаний хоча б трошечки, а? Ну, 6,5 схоже ні. Погано. ЧФ і кашить. А ні, завівся. Це і рановато наговорив на людину. Це бойс. Окей, Evil Harlequin. Диявольський Harlequin, ясно. Окей, пацан. Я тебе зрозумів. Ну, мені треба, мабуть, все ж таки ближче до центру зміщатися. Шарик обганяй на всіх парах. Ти ще. Ля. Чих-пих. Есмінця робить, ти уявляєш? Лінкор обганяє есмінця. Так, он там Уганда. Ну, потім якось угандошимо. Такс. Ну, поки пливемо, нехай АІК не літає, це добре. Так, вже побачив. Отут же хтось є. А есмінчик відвертає. От, молодець! Чудово зіграно, пацан. Дякую, все, можна валити, есміничний хоч грати у нас. Так. Ну, окей. Десь так. Давай, Деграса. Чи ні? Чи тебе? А вон і есмінчик зайшов, Оланд. Десь так? Чи ще далі? Ну. Та наче влучав. А ти що так тікати? Ти що такий переляканий, чувак? Ти на приколі. Давай я тебе танкую. Танкую шариком. Ай,
хорош прикол. На-на, а? Як я? Супер броня в мене. Не проб'єш. В одного стріляє, в іншого влучає. Давай допоможемо цьому, може. Тисячу 200, серйозно? Та я б краще фугасами валив. Шарик, ти мене хвилюєш? Шарик, ти балбес, серйозно? Ти якийсь прикол, я не знаю. Так, літачок мене збили. Угу. Мінус Шармертель. Тих-тих-тих-тих, господ, ну. Кто у нас на центрі? Уганда. Торпедки. Наскільки в тебе торпедки, Уганда? 12. Накорми. Накорми торпедками. Погано. Де ти там? Туди пішов? Десь отак. І... Ой, блін. Що, розвертатися назад? Колораду не достаю. А, ясно. Ну він мене світить, а я його ні. Аві прилетів до нас. Нарешті прийшла підтримочка. Ой! Так, у нас есмінчик тут бере точечку, так? Ага. Давай вперед, ну його нафиг. Я вже зрозумів, що буде зараз. Ой. Поки розженешся. Ага, вон він. Торпедки накидав. Ти куди? Так. Блека в нас шатали. Я ж кажу, торпедки будуть. О, там вже поіграно. А от ще один красунчик. Тик. Ну, нормально він. А, давай цього. Так. А ти назад? Ти серйозно? Ах, влучати. О! Карпідунський. Ага. Опа-па. А хто тут у нас? Стривай, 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 стривай. Давай сюди. Ля-ля-ля, ника, ника, никається. А, в нас команда половина вмерла, ясно? Питань нема. Питань нема. Давай, все, ага. А там що у нас? О! Торпеди, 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 давай, давай. Все в торпеди. Хорош.
Де ж моя команда, коли вона треба? Поразка. Сука, вижив, ти виляєш. 1000 хпшечки в нього залишилося. 1000. Оце в мене команда. Повмирали, поки я тут на центрі катався. Ой. Рандом. Чого сюди заходити, я не знаю. А! Та! Ви хотіли сказати, що я гівняно граю? В коментарі вже полізли писати, навчися грати там. Лінкори не твій клас. Ага, та? Хлопчики, тягнулися ручки написати коментарчик, що я гівня не граю? Тягнулися. Дайте собі по руках, а краще затисніть їх в двері і трішечки закрийте. Так, поїхали далі. А ні, стривай, порт. Так. Дальність не треба, давай хпшку. Оу, аж боляче від цих цифр. За свободку. А від грошей взагалі, блін, на серці тяжко. Так. Я не хочу брати дальність, серйозно. Ну, того, що є, достатньо. Принаймні мені. Так. Ну все, поїхали далі. Так, тепер докинули під лодочку. Зараз буде ще веселіше. Ну, купа лінкорів зате. Купа лінкорчиків. А, там хтось ще в команді грає, гля. Тулса, Кітакази, Рупрік Тулса у нас що вміє? РЛС-очка. Ну хоч без торпед на цьому дякую. По половина лінкорів на торпедах катає. Так, я знову на бебехах. Давай фугас. Це в мене такий прикол, стало зміняти вид снарядів, коротше, коли заходиш в бій. Не знаю, це чисто я так розважаюся. Так. Слухайте. А поїхали. Он туди, я от туди. Ну ви зрозуміли. Я хочу отак от. Маскування, правда, не вистачить пройти туди. Нормально. Ну, взагалі, варік непоганий. А, підла лодка все. Ля. Вона вже назад пішла. Чудово, чудово. Ісмінчик теж? А, це ще поки що не грає. А, схоже, у мене шлях в одну сторону. Підла лодка тікає. Дайте я похвалю, пацан. О, ні, ісмінчик ломанувся, окей. Тоді ще не все втрачено. У нас монарх позаду, ну... Може прикриє фугасиками. Так. Трішечки сюди. Ох, гудок. Серйозний. Як у моєї сусідки. Так. Ну він познавато ламанувся. О, я вже за світі. Мене вже бачать. Ну і хто там? Висовуйся. Ага, ясно. А давай зупинимося. Так. Летить? Летить. Так, ну майже влучив. Ну він мене висвічує, блін, не задовбав. Серйозно. Мас, ну знайди його вже, я вже не можу. Хочеться стрільнути. Він світить. Це, опа, перестав. Значить, за скелею. Та йди нафіг, задовбав. Шарик, ти балбес.
Ти хоч не з попереднього бою, ні? Так. Дай назад. Десь має тут бути. Ну, Гаррі прилетів. Нарешті. Опа. Тихо, тихо, тихо. Блін. За скелею стою, падлюка. Ти стріляв. О, як я, а? Бачили? Навмання. А ну дайте мені оцього. Нема. Ай, за скелю зайде. Есмінчик з гапом, тільки не вмри, будь ласка, від торпед. Ясно. Я так і знав. Оці їхні приколи, вмирати від торпед, ідучи з гапом, це щось неймовірне. Так, а ну, ти у нас занадто швидкий. І повороткий, так? Давай так. Оп. Ех. Ну там він же перевернув стрілку. Сюди. І назад. Ой, що я роблю? Нехай. Так. Ну, стрільнув точно, але воно розкид дало великий. Так. Давай так. У нас тепер підла лодка пішла в атаку, коли там один есмінець катається вони перед носом, а ми повтікали. Геніально. Оце, блін, у нас... І ще й не світить нічого просто, ви уявляєте? Це тут есмінчик. О, добрий день. А де ти пунькнула? Хорош. Я тут тебе чекав. Я по тобі скучав. Ой. І той там пулькає на криселя. Пішли вперед. Вперед. Вперед, кажу. Гюрайсекін. Гюрайсекін. Тік. А, ти вблизі вирішив торпедки покидати. Розумію. Я зараз похаваю від есмінчика торпедок. А де це лайно? А, от і. Туди. А, все? Оце він! Офігеть! Можна ще раз? Ой, блін! Що відбувається? Що? От що зараз було? Серйозно? Ви отак весь рандом граєте? Просто от 5 хвилин і злита катка? Один... Все? Тулса, Катаказ і Рупріх. Ну, на ці от, які троєчка. Ена Кагера цей, який втопив одного есмінчика. Все. Бій закінчився. А скільки бій йшов взагалі?
тривалість бою навіть менше 7 хвилин. Це якщо що? 9, 8, 9, 8, 9. Ну, парочка сьомок є, окей. Жесть яка. Мені не подобається рандом, серйозно. Я краще буду ходити всякі бліци, ранги. Навіть асиметричні, я краще там, блін, цікавіше, чим грати в рандомі. Ну, це якийсь крінж, серйозно. Чесно, заходити туди не хочеться. Просто мені просто нема куди на цим. А ну, асиметрично я не хочу на ньому йти. Потім. Потім сходимо на лінкорчику. Я в мене на ПМК, там буде цікавіше, чим на такому ПГКшки посряти. Так, ну це, блін, ну це дресняні бої. Ну серйозно, перший бій такий самий всратий був. Ну тут хоча б трьох хвалили, там взагалі одного і бій закінчився. Тут бій йшов 7.50. Я на секунду думав, що, блін, прожив би майже секундочку більше. Хоча в мене вбили, і за це за рахунок цього закрився бій. Так, капець просто. Що за бої? Ну, який сенс від таких боїв? Я не розумію, це навіть не цікаво. Це дресня якась, а не бої. Давайте я відкрию Ямато. Так. А, так, купити. До порту. Так, Ямато попізже. Це вже на наступні відоси. Так, давай назад. Давайте останній крінжовий бій. До речі, а що я там хочу? Дайте глянути. Бо мені стало так смішно, що... Ну я в першій трійці. Ну там просто чуваки літачки ще нас збивали. Якби до мене літали, я може тут десь теж б... Я не знаю це... Що, боже, це такий кончений бій. Я не знаю, що словами передати, ну просто от... Якби я набив хоча б парочку літачків, я б цього чувака... Ну хоча б один літачок. Тобто у нас різниця з ним в 2 очка. В 2. Тобто він за рахунок 3 літачків, він мене обігнав на 2 очка. Я не знаю це. Якби я вбив 3 літачка, я був би вже, мабуть, десь от на другому місці точно. Ну, навіть один літачок, я був би на другому місці. О-о-о-о. Поїхали. Давайте вгадаємо, зараз теж така буде хіротінь. Серйозно? Я більше в рандом не піду з такими, ну, такі бої не цікаві просто. Ну, мені з ботами цікавіше, чим отаке от. Ну, це не прикол. Два максимально всраті бої. Один менше 8 хвилин, інший менше 7 хвилин. Отам фул команда жива. Тут, ну, я не знаю, ну, це дурня якась. Що це таке? Як, от як таке можна грати? Ну, цікавості ніякої не викликає, бажання просто зайти порати ще. Так, я знову на бабехах. Ну, давай фугаси знову. Окей. Три смінці, підла лодка, авік. Угу. Рандом-дом-дом. На Поліхаланд. Так, поїхали отам стояти, а? Так. На полі, здається, сюди збирається. Ага. Так, капітан Коломбо там, чи детектив Коломбо. Арік там. Ясно. Та-ра-рам. Привітулі. Як його звуть? Капець, що це за ім'я таке? Стривайте. Юліус Давон, ясно. А, окей. Як скажеш? Disculpa, no puedo hacerlo. Та ти що? Такі слова знаєш жорсткі. Attenzione, segnalo la posizione del bersaglio. Та заспокойтеся. Lida. Я теж міг кнопочку натискати. Так, давай, підходь. Я майже готовий.
Так, почекати Халанда. А хто проти нас зари? Єрін Хозак Шима. Шима може достати. Ні, не може. Окей, тоді чекаємо. Чекаємо есмінчика. Хакінка. Та відчепісти прицілом. То... От коли треба захопити ціль, фіг тобі, а не захопитись. Гато там заходить. Я не достаю. Ах ти ж, шкода. Яка шкода. Забереш? Якщо забере і зайде туди, може козака увалити. Забрав. Що, відстрілюватися? Туди я не буду. Там закрили димами. Самі собі. Окей. Ну, поїхали. Що робити? Давай, туди дамо. Ох, там торпед понасирали, ля. Наполі, казак. Ясно. Achtung, meldet sie Position. Центр віддали нам. Так, Коломбо теж заповзає, окей. Спробуємо дістати цим. Та не стій. Та блін, це блядський приціл оцей. Гато. Давай так. Спробуємо на... Ти що тут забув? Пішов нафіг звідси. Ще воно літає, ти диви на мене. Так. Я кидаю, може він там десь... Це мені хто там дав? А хто мені влупив? Ти? А, я мат. О, влучив. І задом дає. Ну ти серйозно, чувак. Давай сюди. Давай. Ну. Мені Ямато лупив в Насяру, та? На 20 косарів. Прикольно. Отого, атакуй. Бо він там розслабився. Дякую за цей зонтик. Де? Це чепа? Ну? Так. А можна на торпедку не сідати? Було б добре. Ну, зараз мені яма всаде. Летить від ями. Загасив, ні? Окей. А там у нас... Запливаємо. Блін, треба було не сюди. А, хоча нормально. Замаскувався, кажу. Ага, диви. А той там вже крисить мене. Зупинівка. Допомагаю з Наполі, давай. Блін, поки... Ах, ти ж криса, ти лавая. А не йди сюди. Він на відворотик і назад зараз піде. Ну, від мене він закрився, але там толпа наших п'ятеро. Ну, ісмінець, підла лодка.
він розвертається. Тик. Ну, хоч щось. Так, ти мене... Ну, може і прокине, я не знаю. 13. Не дістане торпедами, це добре. Ну, його вже допинали. Ямато, а хто там стуче катався? Рупріхт? Давайте підсвітимо. Можна мені гарматку назад, будь ласка? Давай. Збив мій літачок! Гнида! Яма, ти мені там трошки винен, пам'ятаєш? Та не матюкайся. Ні, він пішов зливатися. Блін, Давіка не дістати, а я його вижу. Віжу. Яма. Пік. Та ну серйозно! Так. Халан попер Давіка. Два сквозняка? Ясно. Два сквозняка. А що там Репабліка робить отам? А, просто стоїть. Та офігенна стратегіко, не кіпішуй. Все нормально. Можна мені Давіка? Та не кричи ти, господи, істеричка. Вийди звідси. Так. А можна прокачати задній форсаж? І Халанд твою наліво! А за світ хто буде стати? Вбити його нафіг. Так. Ну ти серйозно? О! Ну, там кривизна землі завадила. Що поробиш? Ти ще живий? Що, дурак? Так, він, ага. Втікаблі робить. Давай, ми теж. Так, він підвертає. Давай так. Ааа! Фейт ше сраку! Ай-яй-яй! Я палаю! Дай потушу. Та ну... Де він? Дякую. А це я забрав? Давай. Та ну! Я хотів підсмоктати перший! Що ви за народ такий? Так. Не дали підсмоктати нормально. Халан передумав, не пішов. Айгір, ти могуч, ти ганяєш стаї туч. Оп! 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 Авік! А, він втік, окей. Ну, трішечки. Тик. Намагається до... Оу, яма. Це, якщо що, з поліцейської академії. Хто пам'ятає, той пам'ятає. О, летить кукурузник. А, та? Ти серйозно? Ну давай. Так. Халанда втопили. Що ти хочеш? Відстань від мене. І мільгусь.
Танкую. Пик. Точність. Імба. Добувайте ямат. Цей покидьок мій. Іди сюди. А, можна було ближче, вибачте. Помансив? На 8 тисяч. Ха-ха, мансер мамкін. А ну давай, накинь мені фугасиком. Оп, хорош. Давай. І бортиками від'їжджаєш від когось там. Від фугасиків чиїсь, так? Ну, звичайно, ти... Ой, дякую. Що таке? Знову ти? Та йди в срати. Що так колупався? Та я й так горю, ти мене не підпалиш. Лашара! Сам такий дурак. А, ти чудово зіграна, вибачте. Я не знаю іспанської. Асісі-асі, каже. Та ну, блін, ну ти... Мудила на гато, чи на юшки, на юшки. Я тільки піднав літачок, щоб стрільнути. Віддав. Летить в нього і в мене. На-на! Приємно? Ща ще буде. Я щось збив, чи знайшов? Знайшов. Та ну блін, ну шо ви? А, о. Добрий вечір. А ви що, не з України? Ой. Ну це ГГ. А де ти шлявся? Боже. Гірін. Ти що, по краю карти блукав? Ти серйозно? Ну, Сержонг його не вб'є на такій дистанції. Це одну перемогу. Боже, чувак, ти на фуловому есмінці цілий бій катався десь на Гірінгу? Да. Клоуни є клоуни. Тірі-рі-рі-тіріч. Ну, мене не дали корабель не підсмактати. А я так намагався. Ну, середненько. Халанд, трьох топи. Седжонг, 6 літачків. Ай-яй-яй. Один корабль, 4 літачка. Нормально. Шакал, іди. Погано граєш, блукай. Десь там никався. Ну він когось топив, до речі. Хай думає, що той йому кинув той, кого він топив. Ага-га-га. Так, отримати. Так, там цікавих контейнерів не було, давай одразу всі. На, потихенечку усього. Так. З цим ми закінчили. На цьому я награвся. Так, тут економічні. Так, от це тобі вже не треба. Хай те стоїть. Може десь знадобиться капітана потім якось докачати, ну то таке. Так, поїхали до цього дружбана. Де ти? Хоча давай. Тик. Тебе. Капітанський. Хоча ні, давай нормально. Давай такий. Так. Там ж не треба прокачувати. Ні, не треба. Окей. Капітан. А, це ж в мене з есмінців, точно. А це що таке п'ятий? А, на хат... П'ятий, серйозно? У мене був п'ятий рів... О, господи.
Ну хоча там і нафіг не треба. Я не пам'ятаю, там за відкриття контейнерів давали капітани, там був японський. Може мені просто потім контейнери позбирати. Літачок. Ну для підсвітки хай буде. Хоча ні, давайте, винищувач. Так. Кажете, Ямато. А я не знаю, що йому ставити. Чесно. Це в мене вже є. А звідки? А, купити. Тоді я не помітив цей значок, треба його купляти, ясно. Я думаю, чого це раптом. Так, давайте я поки це поставлю. Сюди я... традиційно, мабуть. За мільйон доларів. Так, це у нас... Ой, покажи мені, що в тебе взагалі? В ПМК качнути, а? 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 Прикольно було. Оце можна було роздавати приколів. 5 секунд перезарядка, а тут 11. Та! Нормально б настріляли на такому ПМК. Так. Ну, якщо в якісь режимчики, якщо пробитися там в рангові, там пройтись на 10, там можна було б ставити ПМКшку і пробувати з нею розсікати. Такий собі прикол, але чисто заради розваги можна. Так-то сенсу нема ніякого, звичайно. Треба, я хотів гармату подивитися, скільки ти... 60 секунд, йошка. Давай. Тут традиційно. Проти пожежі. Ну тут я хз, це знов таки. Модулі берегти. А сенс? Оце на... Блін. Щоб менше виводили з ладу. Торпедників нема. Башту ти спробуй ще зламати. Я не знаю. Літак-кригувальник. Оце час роботи спорядження. Це в мене така штука на курфі стояла. Там вона потрібна. На курфі вона працює дуже прикольно. Коротше, я подумаю. Давайте ви мені скажете, з чим ви катаєте Ямато, а я подумаю над те, чим, що мені поставити. Так, якісь камуфляжики. Це... Ага. Ага. Ой-ой-ой, красота яка. Та ти що? Так, в мене був отакий. Що, а хай буде? Та-да-да, давай, дарю. Дарю. Десяточка, дарю. Останні, та я в курсі. Останні так останні, що поробиш. Так. Вимпіль. Що у нас тут японський? Де у нас тут? Банзай флаг є якийсь? Сенсі нема. А, о, все. Цього достатньо. Так, коротше. Давайте так. Ви скажете, з чим ви катаєте Ямато? Тобто мені потрібні... Я не знаю. Яка дальність? 26 кілометрів. Це є ідіоти, які беруть ще оце і стріляють на 30, так? Ну, інколи може залітати, але це буває раз на рік. По вихідних. Так. ПТЗшка. Ох, ніфіга, 55, нормально. Арта, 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 ще. Ні, тоді обертбашт. Стіп, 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 що ти там? Ти мені перезарядку, так? А я компенсую потім капітаном. Давай. Потім капітаном компенсую. Тоді давайте ви скажете не за модулі, а я думаю за капітана. Блін, так не покажеш. Коротше,
скажіть, з чим ви катаєте? Ну, може, там по пам'яті, там хто, у кого Ямато, що ви сюди ставили там? Просто мені варіації цікаві, з чим ще можна катати. Я так стандартненько поставив, там же подивимось. Так, і... А, до речі, покажи мені курфа. Курфа. Оце. Коротше, у Ямато 10 секунд, у цього 21. Я відставив цю. Прикольно допомагає. Насправді дуже прикольно допомагає, особливо в таких от, типу, невеликих боях, де мала команда. Так, ну окей, це я скину. Так, у нас наступний асиметричний. Тож, були підлі лодки, есмінці, крейсери. Та йохани, скільки у вас? І це в мене навіть не половина крейсерів. Як показати все? Давайте її по націям. Коротше, для асиметричного бою напишіть, на якому з цих, що тут є на екрані, типу, ну. На чому скатати? А ну давай. Що у нас тут є? Отак. Ось корабліки. Так. На паузу глянете, що це я одних показав. І тепер я це зніму. А, тут два було. Ха-ха, що я виюжувався. Вели? А чого вони не влізали? Так. А так 4. Тобто, усі ці крейсери, і виберіть якийсь, або проголосуйте там в коментарях, хтось там напише, а ви там просто такий тик, лайкосик людині, яка там написала варіант, який вам сподобається. І скатаємо, подивимось, скільки вони заробляють у симетричному бою, і чи взагалі там можна ньому потягнути. Тобто на десятках там, в принципі, перемагається нормально. А от нижче восьмого там проблеми. Та й на восьмому вже проблеми. І ось так, давай, тут оці ще не влізали, оці от. Раз, два, три. Ну, 9 кораблів, оці не влізали. Ну, коротше, через паузу, подивитись, так, ці показав. Назад. І ще раз тут. Коротше, з тих, що я показав, крейсерів, напишіть, на якому скатати в асиметричний бій, подивимось, що з цього вийде. Там по грошах, по виживаємості, по можливості там перемогти. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.